Друзі, вітаю вас. Це Політека. Мене звуть Анастасія Гусарєва, і ми з вами традиційно тут зустрічаємося для того, щоб розібратися в усьому тому, що відбувається. Подій дійсно дуже багато. Вони всі різні. Наша з вами задача правильно проаналізувати, розставити акценти. Ну і потім зрозуміти, а що нам із тими всіма знаннями робити далі, і як це взагалі до нашого з вами життя співвідноситься. Саме для цього ми завжди запрошуємо гостей, котрі допомагають нам розбиратися, розставляти акценти, аналізувати. Ну і звертаю нашу з вами увагу на ті важливі речі, які, можливо, ми пропустили, але вони являються базою для розуміння тієї чи іншої ситуації. Сьогодні у нас в гостях на політеці Ксенія Оренчак, це виконавча директорка Національної видобувної асоціації. Пані Ксенія, вітаю вас, добрий день. Доброго дня. Дякую вам за запрошення. Дякуємо вам, що знайшли для нас час. І давайте тоді одразу почнемо із галузі, яку ви представляєте, видобувної промисловості. Яка зараз саме ситуація у добувній промисловості? І чи багато підприємств ми втратили? Що можемо констатувати станом на зараз? Дякую за запитання. Наразі добувна промисловість України переживає не найкращі часи. Є дуже багато викликів в галузі і перепон відповідно для розвитку, але сфера все ж таки тримається і усіма силами намагається розвиватися. От тому що хочу нагадати нашим глядачам, і можливо хтось не знав, але добувна галузь, як тільки почалася повномасштабна війна, це ті підприємства, які перші надали допомогу і стосовно фортифікаційних речей, ну тоді це так не називалося, да? Це були просто звичайні блокпости, але тим не менше робилися вони дуже швидко, заливався бетон, стягувалися мішки з піском, варились їжаки і так далі. Тобто повністю добувна галузь перша, хто прийшла на допомогу, і відповідно всі ресурси, за які мали сплачуватись чи продаватися, ніхто не думав про комерцію. Відповідно, народ України об'єднався, і вся добувна галузь абсолютно безкоштовно надавала свої ресурси. Ну, вірніше, це не ресурси України, але тим не менше були, які були видобуті за рахунок добувного підприємства, добувних підприємств. І відповідно, 40 ми в На окупованих територіях 40% підприємств, а їх, нагадаю, офіційно було зареєстровано на дрокористувачів, а далі це вони вже виростали фабрики, переробні фабрики, заводи, близько 3000 учасників ринку, із них 40% просто призупинили свою діяльність або знаходяться в стані стагнації, бо не можуть вести операційну свою діяльність. І ми знаємо про великі заводи, це ММК «Ілліча» та «Азовсталь», які на сьогоднішній день зруйновані, от були в Маріуполі. От тому були значні втрати для економіки, і ця галузь є номер один економікоутворюючий для нашої країни. До воєнні роки вона давала надходження до бюджету близько 300 мільярдів гривень. От. Якщо говорити саме от про цей рік, от ви згадали вже, що відбувалося на початку повномасштабного вторгнення в 2022 році. Ну і кожен рік це якісь нові виклики. Якщо говорити про цей рік, які виклики стоять перед галуззю саме цьогоріч? Ви знаєте, на сьогоднішній день буквально ми спостерігаємо таку тенденцію з 2021 року, але підсилилось саме у 2024 році, першому півріччі, коли добувну галузь почали затискати саме по податкам, по прямим і непрямим, по підвищенню тарифів, по акцизам, тобто це паливо, тобто добувна галузь в основному користується дизелем, от, тобто паливо, яке використовується для великих вантажівок, які видобувають, допомагають перевозити сировину і так далі, і взагалі для всієї техніки, яка працює на кар'єрі, чи великому, чи маленькому, чи нафтопереробна промисловість, чи ГЗК, тобто гірничо-збагачувальні комбінати, так, металургія, будівельні і так далі. Тобто в нас є п'ять підгалузей, які входять в добувну галузь і формують фактично ці великі надходження. І відповідно, ну, з моєї точки зору і нашої асоціації є на сьогоднішній день три негативні чинники, які впливають на добувну галузь, і
і її змушують або зупинятися, або стагнувати, окрім російської агресії. Це підняття тарифів на енергоносії, це підняття тарифів на перевезення, тобто логістика, а також паливо. Тобто, і відповідно, кожен з цих чинників несе собі вартість продукту закладки від 30 до 50%. І ми можемо порахувати, що ця галузь стає інвестиційно непривабливою як для внутрішнього, так і зовнішнього інвестора. От якщо якраз рухатися в цьому напрямку та в цій темі, якщо говорити саме про вашу галузь, то от якраз з електрикою, яка у вас ситуація, ну це, мабуть, питання, яке там після нещодавніх подій турбує всю країну, і ми ще читаємо у низці повідомлень про те, що НКРЕКП заговорили про уніфікацію знову таки тарифу на розподіл електроенергії. Ми про це вже в наших ефірах говорили, і багато хто якраз таки не розумів причини цього рішення. Як ви оцінюєте цю ініціативу? Ми, звичайно, оцінюємо цю ініціативу, як і багато учасників бізнесу у сфері надрокористування, негативною. Я попередній відповіді сказала, що собівартість продукту, та вона 30 до 50% по кожному чиннику, і ми можемо виходити навіть не в нуль, а в мінус певних відсотків 10 і 20, так? І найперше, на що треба звернути увагу в умовах сьогодення, це те, що задля можливості працювати без відключень, кожне підприємство, згідно постанови уряду, повинно імпортувати 80% споживаної електроенергії, щоб виконати майже, ну, що виконати майже неможливо фактично. Але навіть якщо електроенергія є, то її вартість ставить під питання взагалі доцільність її споживання і роботи підприємства, оскільки ми, як асоціація, наполягали на хоча б там не чіпати, нехай воно буде на тому ж рівні, якому є, або це може бути з розподілом 30 або 50%. І знову ж таки, не можна взагалі робити, скажімо так, сепарацію тільки по найбільшим підприємствам, тому що в добувній галузі працюють і маленькі підприємства, і середні підприємства, і не всі собі можуть дозволити такі об'єми електроенергії. Тому що на сьогоднішній день оптова ціна на електроенергію зросла на 62%. У липні це означає, що ціна в Україні більша, ніж у більшості країн ЄС. Це такий дуже дивний фактор, тому що економічно взагалі, якщо брати зріз по населенню, то ми взагалі економічно не дотягуємо до Європейського Союзу, але тарифи в нас набагато більші. Чомусь для ведення бізнесу, так, і для споживачів, такі як ми з вами, да, побутові, от, споживачі. І більше 90% сталі, ми знаємо, у ЄС виробляється в країнах якраз, що мають дешеву електроенергію, ніж в Україні. Це теж парадокс. І виходить, що для виробників електросталі, у яких на електроенергію припадає 25%, грошових витрат, а у нас вийде 80, ну, більше, та, ніж коштує собівартості, то зростання вартості електроенергії на 62% означає, що на 15,5% відбудеться збільшення собівартості. Ну, тобто, і вже не враховуючи ті чинники, які я говорила там про паливо та перевезення, так, логістичні. От, і виходячи з цих даних розрахунків, можна припустити, що вітчизняні виробники можуть просто вони можуть тримати виробництво на плаву, так, але за весь час війни це от так, знаєте, ми балансували. Учасники ринку, з ким я не спілкуюся, але з сьогоднішніми оцими прекрасними ідеями від уряду та офісу президента, ну, ми можемо втратити дуже багато підприємств і фактично зупинитися. І в першу чергу це постраждають фактично галузі гірничих підприємств. От, і залежність економіки України від цін на електроенергію з однією найвищих у світі через високу енергоємність, ну, це парадокс. І дивно, що ми не можемо знайти спільного діалогу бізнес і уряд саме в цьому питанні. Але це не єдине питання, так?
І виходить, що ця уніфікація енерготарифів просто загрожує зупинкою української промисловості. Хоча і формально мотивація уніфікації тарифів на розподіл електроенергії реально допомагала малому бізнесу, але варто розуміти, що це рішення воно просто суперечить не лише економічному змісту, а й євроінтеграційним планам нашої країни. І відповідно від уніфікації цього тарифу постраждають. В першу чергу металургійні підприємства, цементні заводи, гірничо-збагачувальні комбінати, агропідприємства, інші експортно-орієнтовані підприємства. А я хочу ще нагадати, що всі ці підприємства, вони, крім того, що вони експортують свою продукцію, валютна виручка надходить до нашої країни. За рахунок цього вони можуть скажімо так, в певному чині бути волонтерами для нашої країни безкоштовно або по заниженій вартості. Будувати фортифікаційні споруди, будувати дороги для військових, давати взагалі всі потрібні матеріали для того, щоб фактично ми могли укріплюватися, так, будувати знову ж таки варити ті самі їжики. Тобто тут повинна бути циркуляція і взагалі такий баланс між державою та підприємництвом, підприємницькою діяльністю у сфері добувної галузі абсолютно тісним. А виходить так, що ми фактично знаходимося у війні, нам і не потрібно ворога зовнішнього, тої ж Росії, тому що ми самі себе з'їдаємо зсередини. От, і відповідно, що загальне збільшення витрат великих споживачів становитиме, це відома всім цифра на сьогоднішній день, приблизно 26 мільйонів гривень. І з 6,4 мільярдів гривень до 32 мільярдів гривень на рік. Тому таке рішення є неприпустимим в умовах війни. І щоб уникнути негативних наслідків для промисловості та національної економіки, галузь просить, і я ще раз від імені добувної галузі, користуючись нагодою вашого ефіру, прошу не проводити уніфікацію тарифів з розподілу електроенергії. Певні чинники я наводила. Ми також зверталися в листах. Дуже хочеться, щоб це був відкритий діалог, а не закриті прийняті рішення, і причому не в користь нашої держави. Та, от ви також згадували попередньо про те, що логістика це теж певна складова ціни і там дохідності і решти. І Укрзалізниця знову говорить про те, що треба піднімати тарифи на перевезення. Зрозуміло, що це теж повпливає на формування ціни, на прибутковість або вже збитковість, мабуть, якщо так говорити. Як оцінюєте цей крок і наскільки це може бути, наскільки це може вдарити? Давайте отак. Знаєте, зважаючи на знову ж таки уніфікацію тарифів, на підвищення електроенергії, тарифів на електроенергію для добувних компаній в основному, так, там скажені ціни, на підвищення акцизу, там також 27% на дизельне паливо, ну, тобто значні, так? От, то Укрзалізниця це, як знаєте, ніж в спину, такий вже або контрольний вистріл в голову. Можна так навіть порівняти, тому що логістика для кожного підприємства це є чи не найважливішим чинником взагалі розуміння, чи потрібно тобі це ж бізнес, тобто це пряме заробляння коштів. Кожен знаходить свою нішу. І коли ти розумієш, що через певні чинники ти не можеш цим займатися, тому що держава тобі не дає цим займатися цією справою, то чим Україна краща за інші країни світу, де можна принести кошти, інвестувати, і там абсолютно, як то кажуть, будуть раді, і навпаки, є податкові канікули, є певні стимули. В нас для добувної галузі на сьогоднішній день стимулів немає ніяких. Так ще й Укрзалізниця намагається підвищити нам тарифи, і це при тому, що вона сама поки що не може розібратися зі своєю операційною діяльністю і все ж таки налагодити всередині самої Укрзалізниці всі процеси, щоб не бути
збитковими. А якщо не збитковими, то ми виходимо, ну, зважаючи на аналіз діяльності «Укрзалізниці», є прибутковою, тому що ці підвищення тарифів, які відбувалися системно з 2021 року, і ніхто не міг зупинити ці скажені тарифи, то відповідно далі вони йдуть далі, і виходить, що їхні оці пропозиції стосовно підняття тарифів, вони є недоцільними, тому що все краще би вони спрямували свої сили на оновлення своїх вагонів, на розуміння того, як покращити операційні речі для того, щоб «Укрзалізниця» стала все ж таки привабливою не тільки для пасажирських перевезень, так, а для вантажних перевезень як зовні країни, так і на експорт. Якщо говорити про бізнес і конкретно от ті нововведення, їх так візьму в кавички, які плануються, да, це і уніфікація тарифу, це і проблеми з електрикою, імпорт, який ви згадали, це підвищення тарифу на перевезення, якщо воно відбудеться від «Укрзалізниці». Чи потягне бізнес оці всі тарифи і таку зміну тарифів? Іде ось ця межа, скажімо так, тому що і ви згадали про те, що тарифи вже підіймалися, і це було за період повномасштабного вторгнення, тобто коли бізнесу і так не надто легко виживати, скажімо так, з низкою умов, де межа виживання бізнесу і після якої межі, от, наприклад, якщо про вашу галузь говорити, да, підняття цих тарифів, ви скажете, все, далі просто немає доцільності. Ну, дивіться, 22-й рік 70% підвищення тарифу. Зараз планується на 10-15. То і ми рахуємо, так? Тобто проста математика 85-80%. Це тільки логістика, нагадую. Зараз плюс електроенергія, плюс тарифи збільшення акцизу. Ну, тобто, відповідь, ну, мені навіть не потрібно озвучувати. Будь-яка людина зрозуміє, навіть якщо це бізнесмен на сфері добувної галузі, що це просто на стоп поставити всі плани. Я просто ще нагадаю, що Україна, окрім того, що у нас є зобов'язання євроінтеграційні, так в цих євроінтеграційних зобов'язаннях є якраз перехід на зелені технології. Нам потрібно акумулювати кошти на те, щоб переходити в цей трансформаційний період. А відповідно, щоб переходити в цей трансформаційний період, то держава повинна акумулювати якісь кошти, плюс кошти добувної галузі, теж акумулюються, є певні преференції, і тоді ми переходимо. Скажіть, будь ласка, як може думати підприємство про зелений перехід, якщо йому просто, знаєте, дають червоне світло? Ти повинен зупинитися. Це таке враження, ніби в «Укрзалізниці» не українці працюють, а з іншої країни, з паспортом, там, де є Орел. От. І відповідно, що це неприпустимо. І замість підвищення ефективності залізничної монополії безконтрольно та безкінченно розширювати базу витрат, роздувати собі вартість, а загальні витрати в першому півріччі 2023 року становили біля 40 мільярдів гривень, а в 2024-му це вже 10 мільярдів гривень більше, да? Потрібно і систематично заганяючи стратегічне підприємство у збитки. Тобто основні збитки «Укрзалізниці» це формують якраз не вантажні перевезення, а рентабельність, в яких в 2023 році становила плюс 27%, а пасажирські, тобто збиток, від яких у 2024 році може скласти 20 мільярдів гривень. Але ми не бачимо те, ще раз я повторюся, конкретні плани оптимізації витрат, підвищення продуктивності праці підприємства та подальшого розвитку вантажної бази «Укрзалізниці». Тобто вантажі фактично із «Укрзалізниці» перейдуть на автодороги, на автомобільній магістралі, тому що це буде дешевше, а підприємець завжди буде шукати, де можна, де знайти які ресурси, які шляхи, щоб здешевити логістику, електроенергію, дизель і так далі, щоб мати високу маржинальність свого бізнесу, тому що йому тоді немає сенсу цим займатися.
Ну і наостанок, от ви вже згадували про це, що немає от того самого діалогу, який повинен був би бути, і це логічно. А як це на практиці виглядає? Тобто ви звертаєтеся до уряду, там до офісу президента, вони вас просто ігнорують, чи вони вам говорять, що ні, ми там будемо стояти на тих нововведеннях чи тих підвищеннях, які от ми хочемо, тому що в нас немає там іншого шляху умовно наповнення бюджету, чи це просто там відписки якісь, і на тому все закінчується? На сьогоднішній день, ну, по-перше, ми тільки буквально десь 2 тижні тому, якщо мені пам'ять не зраджує, звернулись офіційно листами до Дениса Анатолійовича, до прем'єр-міністра, звернулися до пані Юлії Свириденко, звернулися також до дотичних центральних органів виконавчої влади, це Держгеонадр, Державна служба геодезії України, яка би також мала відстоювати добувну галузь, оскільки це напряму залежатиме і від розширення сировинної бази. От, і по закону України у нас є 30 днів на отримання відповіді від центральних органів виконавчої влади, а також від Кабміну, Офісу Президента і так далі. От, і відповідно, ми поки що відповіді не маємо, але неформально я як керівник асоціації веду діалоги для того, щоб відбулася зустріч з представниками бізнесу та Укрзалізниці. Поки що пан Ляшченко не йде на відкритий діалог, але я думаю, що спільним зусиллям бізнес, який є і в моїй асоціації, і також є у дуже вузькопрофільній асоціації, там вапнякового бізнесу, будівельний і так далі, металурги окремо, ось ми зможемо дійти до цього діалогу. Якщо діалогу не відбудеться, то ніхто не буде соромитися, висловлюватися так чи інакше про тих чи певних керівників і вимагати все ж таки відставки, тому що треба не забувати, і можливо не всім чиновникам це подобається, але кожен бізнес сплачує податки. І за ці податки отримуються якраз керівники державних установ, чи то монополії, чи то не монополії. І відповідно, ми, як народ України, нарешті повинні об'єднуватись не тільки як бізнес. Тому що надра належать по статті 13 Конституції України всьому народу України. І якщо ці права були хибно делеговані тій чи іншій особі, її просто потрібно звільнити від цих обов'язків і призначити ту людину, того менеджера, який зможе дійсно любити свою країну і здійснювати свої повноваження в інтересах держави і бізнесу, а не тільки в інтересах держави, а для того, щоб бізнес не розвивався. Тому що будь-яка країна світу з розвиненою економікою, саме цей напрямок добувної галузі стимулює її якнайбільше. Тому що вони розуміють, що це держава зекономить на соціальних угодах, це побудова дитячих садочків, шкіл, доріг. Тобто абсолютно вся соціальна інфраструктура економічне, так, урбанізація тих чи інших регіонів відбувається за рахунок містоутворюючих підприємств. А підприємства в добувній галузі, вони є одними із тих, які можуть створити значну кількість робочих місць, сплачувати прямі непрямі податки і, відповідно, найбільші сплачувати надходження до державного бюджету. Так, я навіть пам'ятаю, ця влада анонсувала економічний паспорт українця, де якраз таки йшлося про надра, і те, що ви сказали, що надра належить людям, і там от розроблявся механізм, як це все буде реалізовано, щоб це було на практиці, а не просто на словах. Ксенія, дякую вам дуже за розмову і за те, що знайшли для нас час. Я вам бажаю наснаги все ж таки у цій боротьбі, і щоб вам вдалося відстояти ваше право фактично ваше право підтримувати економічну державу у цей нелегкий час. Ксенія Оренчак сьогодні була у нас як на політиці, виконавча директорка Національної видобувної асоціації. Друзі, пасибі вам, що ви нас дивитеся, підтримуєте нас більше мільйона. Це завдяки вам. Тому, будь ласка, продовжуйте в тому ж дусі, ставте лайки, коментуйте, підтримуйте. Це все просуває наш канал, так працює алгоритм Ютуба, а значить, якомога більше людей отримують відповіді на свої запитання. Ми обов'язково з вами побачимося в наших наступних ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Ви себе, будь ласка, бережіть.